Отож, Дмитро Чернінський, генеральний менеджер компанії Run Ukraine, організатора ось цього всього дійства і ще, хотів сказати, чотирьох, а виходить, що п'яти, включаючи майбутній запорізький напівмарафон подій нинішнього, принаймні, року. Доброго дня. Доброго дня. Ну що, не зварилися на сонечку? Не зварилися, да ні, ще варимося, і ще будемо варитися. Я сьогодні, ти знаєш, я там був на 18-му кілометрі, це остання горочка. Ага. Я так вийшов, підтримуюся, кажу, кричу. Після траси здоров'я, да? Кричу, кажу, остання горочка, остання кінцівка залишилася. Я говорю, ну, тобто, і люди якби дуже, ну, там дякують і кажуть, що дійсно класний маршрут. Цього року ми його поміняли трошки. Якщо ти пам'ятаєш, минулого року ми бігли... В зворотньому напрямку. Да, спочатку була траса здоров'я, потім ми бігли через французький бульвар. І так було, що французький бульвар – це якби така... Широка вулиця, хто не був в Одесі, хто не знає, вона вкрита бруківкою. І сонце зараз вже світить в зеніті, і воно б'є прямо, там треба ховатися. Да. Тому цього разу маршрут пролягав таким чином, що люди спочатку бігли по французькому бульвару, і він такий якби з легесеньким таким спуском вниз. Так, да. І вже коли було більш жарче, то всі бігли через... Траса здоров'я, вона йде біля моря, вітер з моря, і тіньочок, багато, дуже да? класно, так. Да. Mm-hmm. І ще, що дуже важливо, що от, на сьогодні, на даний момент я знаю, що у нас немає жодної госпіталізації, це теж дуже класно. При тому, що да, спека. При тому, що спека, тому що я кажу, не треба боятися, треба готуватися, йти на такий півмарафон, це дійсно класне тренування, особливо, якщо ви мрієте стати марафонцем або мрієте стати триатлетом, це дуже класна тренування. Ну, однозначно до цієї траси треба готуватися. Щойно Гешко от в ефірі говорив, до цієї, наприклад, на відміну від Дніпровської, де так більш-менш рівненько. Більш-менш рівно, так. Тут все-таки підготовочка треба, однозначно. Звичайно, звичайно. Підготовочка треба, тут є трошки і горбочки, можна так сказати, да. Але в мене тільки що і дружина фінішувала, в принципі нормально. Так, половинку, да. Це була її друга половинка в її житті. Першу вона бігла в київському напівмарафоні, а це вже друга її половинка. Ну вона теж, як всі, оббігала на французькому бульварі, оббігала бруківкою, бігала по коліям. Я її не питав, запитаю, як їй біглося по бруківці. Ну, ви бачили, да, що всі оббігали практично? Всі оббігали, так. По коліям. Я коли біг в Празі, чесно кажучи, там теж була бруківка, ти розумієш, я не пам'ятаю, чи я біг по бруківці, чи я не біг. От настільки якось все було на такому адреналіні, можливо, да, що ти біжиш, і ти навіть не зважаєш, що ти біжиш по бруківці. Можливо так, не знаю. Зараз така достатньо велика буде пауза до івентів, які в рамках бігової ліги, аж 8 жовтня київський марафон. Тобто ти пропонуєш, щоб її треба заповнити на наступний рік чимось? Я не наступний навіть рік, я хочу запитати, чи будуть якісь поза межами залікових етапів ліги, чи будуть ще якісь, просто щоб народу розказати, проанонсувати, ще якісь маленькі події, які якісь можуть підтримувати такий, знаєте, темп. Я скажу, що зараз нас стоїть під питанням організація проведення Київ Night Run, київської події. Тому що це пов'язано, ну, в першу чергу із залученням спонсорів і партнерів, а в другу чергу це теж також пов'язано з тим, що маршрут, який там теж зараз ми побудували, ну, тобто в Києві трошки складніше з цим всім, а в Києві дуже багато заходів, да. І можливо навіть буде так, що ми, можливо, на ночного забігу, можливо, і не буде цього року. Якщо його не буде, то ми тоді більш коло рану точно не буде. Ми вже для себе це визначили, що ми не будемо робити коло ран, тому що ми зосередимося більш на основних подіях вересня. В першу чергу це подія Інтерспорт Ран, яка чекає місто Київ. Ми хочемо зробити з Інтерспорт Ран один із самих таких масових забігів, навіть не дивлячись на те, що там нас на півмарафоні зараз було 9 тисяч учасників, але в Інтерспорт Ран там є дистанції 10, 5 і 2 кілометри. І ми хочемо, щоб побігло все місто. Ми хочемо, щоб побіг Київ. Ось, і тому ця подія відбудеться на День фізкультури і спорту 10 вересня. Ось, і вже після Інтерспорт Рану... Там вже зовсім недалеко. Там вже, да, іде марафон, тому... А зараз буде безпосередньо основний фокус зроблений на підготовці до Wizz Air Kyiv City Marathon, тому що дистанція, вона досить складна, 42 кілометри, і ми хочемо дійсно якісно підготуватися до цієї події, тому що
Також у зв'язку з тим, що зараз вже відкрито безвіз, сьогодні ми розуміємо, що кожен учасник має вибір, чи бігти київський марафон, чи бігти Варшаві марафон, чи бігти марафон там в іншій країні. Марафони, в яких вже значно більша історія, ніж, наприклад, у київського. Ось і якраз сезон дуже так, багато подій якраз всі. Звичайно, всі, да, там тижні. Вересень, там Берлін, там і ми з Мюнхеном стоїмо на одну дату. Тому нам треба попрацювати гарненько над тим, щоб люди до нас приїхали. І взагалі хочеться зробити, ти знаєш, Саш, хочеться зробити якусь свою таку, я не знаю, фішку, індивідуальність. От я сьогодні кажу, що сьогодні нам як-не-як, одеському напівмарафоні 2 роки. 2 роки, і хочеться зробити так, щоб люди, коли приходять до нас на події, щоб вони як приходили, як на день народження, знаєш, можливо, нам треба якийсь зробити гарний торт, розрізати його, щоб всі могли... Подарунки приносять. Да, нехай подарунки приносять, все-таки 2 роки, а київському напівмарафоні вже буде цього року 8-й рік, і через 2 роки ми будемо празднувати вже юбілей, про який ми вже зараз думаємо і говоримо, і хочеться, щоб юбілейний марафон, це буде 10-й, він був дійсно крутим, з класною концертною програмою. До цього часу ми маємо багато чого підтягнути в організаційній частині, тому що, як правило, в організаційній частині постійно виникають якісь нюанси, начебто ти готовий, на 100% готовий, і все класно, але все рівно виникають якісь різні такі моменти. Вічно, да, да. Це організаційна історія. Тому я запрошую на ці 2 події, і наступна подія – це львівський напівмарафон, де буде завершаючий етап бігової ліги, і для тих, хто ще не набігається у біговій лізі, ми запрошуємо до Запоріжжя 5 листопада. Хто не поїде на Нью-Йоркський марафон, може поїхати у Запоріжжя. Ну чому? Так, це альтернатива. Ні, там... через Хорти, щоб пробігти, через 3 мости взагалі класно. Там буде дуже класно, там буде, там будуть, знаєш, такі тулубаси, барабани. Ми обіграємо етнічно цю подію, щоб там люди, вау, приїхали, відчули дух козацтва. Ми будемо задіювати, там в них є такий театральна група, яка виступає, там коні, бої. Тобто ми таке щось цікаве зробимо на острові, що коли люди пробігають, тут фішка точно да, буде, вони да. бачили, щоб якусь театральну постанову, там, ну щось має це бути щось таке креативне і цікаве. Тому я на сьогоднішній день бачу, що кожна подія, яка є в біговій лізі, вона має нести якусь свою ізюмінку, наприклад, от, ти бачиш в Одесі Шарка, тому можна багато залучати гарних людей, особливо дівчат в купальниках. Їх можна прямо ставити на маршруті, щоб вони поливали всіх учасників. Тоді хлопців, бо дівчат теж багато біжить. Так, так. Тому Одеса – це курортне місто, це місто, де є море. І мені здається, дуже круто, коли можна теж приїхати, бо я теж приїхав зі всією своєю родиною. І в мене сьогодні, до речі, даже побіжать самі найменші, Соломія, Марія, які також там по годіку і 3 місяці, вони сьогодні також мають бігти свої маленькі. Соточку, та, да, першу будемо, соточку. Будемо трусити з ними. Будемо вболівати. Да. Дякую. Дякую дуже. Дякую. Дякую дуже. Дякую. Бажаю всім спорту. І бігу. Це був Дмитро Черніцький, генеральний менеджер компанії Run Ukraine, організатора, зокрема, і одеського напівмарафону.